айсперл. Це цибуля. От ви бачите, краєшок зацепило. Розовий. Це не пігмент. Це не пігмент білих цибуль. Це проблема тепер дуже сучасна, дуже, дуже велика. Це все-таки було... Ця хвороба, мабуть, останні десь 3 роки розвивається. Так суттєво. І ви можете побачити, якщо є проблема з цибулею, якщо вона стоячи засихає, якщо вона не лягає, якщо вона застопорилася на якій стадії розвитку, то часто ви вириваєте рослину і бачите там проблеми з кореневою системою, а особливо з пінкою. Значить, цибуля для зберігання сухих речовин до 10%. Можна сказати, до 10, тому що все-таки це біла цибуля, в ній менше сухих речовин. Але все-таки її можна більше і краще зберігати, як інші аналоги цибулі. І трішечки довший вегетаційний період. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.